По всьому світу українська діаспора та місцеві жителі виходять на мітинги та на підтримку України. Велика акція відбулася в Берліні, Римі, Тель-Авіві, Бейруті, Сіднеї, Токіо. В столиці Німеччини активісти зібралися в центрі міста під будівлею німецького парламенту і з собою принесли прапори, плакати із закликом зупинити війну. Вимагали від німецьких та європейських лідерів рішучішої підтримки України. В Італії та Ізраїлі люди пікетували російські дипломатичні представництва. Півтори сотні небайдужих влаштували акцію біля російського посольства у столиці Лівану. Протестують проти вторгнення в Україну і росіяни. Щоправда, не масово, здебільшого це поодиночні пікети. Поліція затримує таких мітингарів, їм погрожують відповідальністю. Арештували вже понад півтори сотні людей. Повідомляла сайт «Медуза», що в Москві на Пушкінську площу вийшли 700 мітингувальників, але їх почали одразу арештовувати.